рубрика «Обличчя» від телеканалу «Інтер» в ефірі єдиного марафону говоритимемо про багатостраждальний Маріуполь, про гумор та музику під час війни. В нас в гостях корінний маріуполець, який давно виїхав із рідного міста та навіть на відстані в нього продовжує боліти душа через те, що російські варвари зробили з його улюбленими вулицями. Андрій Головань – волонтер, музикант, сценарист, автор пісень. До війни писав тексти для творчих телевізійних колективів. Родом Андрій з багатостраждального, нині окупованого російськими варварами Маріуполя. Рідне місто автор згадує у своїх піснях. Я приїжджаю мисленно в город детства, где окна в сумерках мирного дня, не зная, куда мне от мысли деться, что нет ни города, ни меня. З початку Великої війни Андрій разом із однодумцями їздить із камерними концертами до наших захисників на місця ротацій, а також містами країни, аби підтримати українців у ці буремні часи. Тож, Андрій Головань, зараз в нашій студії. Вітаю тебе. Привіт. Дякую, що прийшов. Я хочу почати з теми Маріуполя. Так, міста героя, місто, яке було красиве до війни, яке квітло, буяло. Я не корінний житель Маріуполя, але я теж з Донецької області. І пару років я прожив поруч із Маріуполем, і місто Новоазовськ, ось там є в селі біля нього. Я прожив, часто бував в Маріуполі, бачив його багато разів. Ти там жив, але вже давно, да, поїхав? Скільки років? Я з 15-го року здесь, в Києві. В Києві, так, живеш, так? Да. Але от що зараз відчуваєш, коли бачиш, що відбувається в місті? Ну, это боль, это, знаешь, это разрыв сознания, это как будто тебе стерли всю память, знаешь, обнулили тебя и оставили без прошлого, без детства, без юности, без той любви, без тех теплых чувств, которые ты там испытывал и там оставил. И это, конечно... И вот мы вчера буквально сидели с моим сыном и мечтали о том, как туда приедем. Ты представь, вот то, что мы видим сейчас на фотографиях и на видео, это еще, конечно, не тот эмоциональный эффект. Представь, мы туда приедем, а мы туда приедем обязательно, да, и вот погружение в то место, которого нет, которое, в общем, просто исчезло. Это непередаваемо, это сложно сформулировать. Ти називав якось в інтерв'ю Маріуполь місто з характером. Ну, про це й говорить те, що скільки часу окупанти не могли його взяти, та скільки він протистояв російським загарбникам. От хочу спитати про людей. Да? Я, як людина з того регіону, чому так часто називають Донбас, жителів Донбасу, ватниками? Які насправді жителі Маріуполя? Слушай, ну я вже где-то говорив об этом. Ми ж всі розуміємо, да, і ти, як чоловік, який знає цю історію, як, в общем-то, возник город. Це таке велике заводське совєтське общежитие, де там всіх поселили вместе, да, людей різних національностей, причому, як би, там огромное количество было людей с разной степенью и продолжительностью сроков уголовных и так далее. То есть там публика довольно пестрая всегда жила, и там свой особый менталитет, какая-то все равно там дворовая философия и прочее, прочее. Я как бы человек довольно пожилой, я застал 90-е, когда там двор на двор, вот эти все дела. И да, он очень специфический, как бы, да, поэтому он с характером, поэтому он сложным. И в принципе, да, вот эти вот сферы влияния сразу были понятны для Российской Федерации, когда в 14-м все началось, да, Донецк, Донбасс, в общем, это люди, которых очень просто расшатать, у которых, в общем, ценности как-то так вот на этих весах, на этих качелях как бы всегда стояли, да, вот Украина, Раша вот тут за углом, и поэтому там очень сложно, там как бы процентов 50-60 всегда было людей, которые смотрели вот, ну, туда, за поребрик. А є зараз зв'язок з кимось з Маріуполя? Що там відбувається? Ну, да, конечно, у нас там і рідні люди остались, вони просто виживають. У нас там тесть, батя жени. Вот, он как бы находился в посёлке всё это время под Маріуполем в Кам'янське, слава Богу, вижив. Йому вже 83 года, і, в общем, ми на нього очень переживаємо, но ми на связи. Ми почули у візитці твої фрагмент пісні. Ми попросимо заспівати. Да, я тут, кстати, з гітарою, да.
Меня будет слышно, надеюсь, да? Известно. Все гляжу и гляжу, как вскипает чайник, и словно внутри него иду ко дну, а внутри меня закипает отчаяние и воет бессилие на луну. Я открываю мысленно все те двери, где пахло вкусно и было тепло, и открывая их, не могу поверить, что нас, как крошки, со стола смело. Снова приснятся близкие люди где-то в далеких краях. Мир никогда уже прежним не будет, прежним не буду и я. Я все гляжу и гляжу, как вращается стрелка, и с трепетом жду каждый новый круг. Не знаю, кто и с кем заключал эту сделку, растерянно глядя на мир вокруг. Я приезжаю мысленно в город детства, где окна в сумерках мирного дня, не зная, куда мне от мысли деться, что нет ни города, ни меня. Снова приснятся близкие люди где-то в далеких краях. Мир никогда уже прежним не будет, прежним не буду и я. Безвозвратно и необратимо, будто бы не наяву. Тихо шепчу, обнимая любимых, я это переживу. Я это переживу. Нет города, нет меня. Да. Да. Дуже сильні слова. Окрім того, що ви пишете, ви зараз їздите із камерними різними концертами по країні, от де були, в яких містах побували, і, звісно, що там говорять люди, ви ж спілкуєтеся з ними. Ну, мы ездим как ребятам военным, то есть мы объездили, вот, например, всю Житомирщину еще в апреле-мае, полигоны, подразделения, которые на Злогоджине, пацаны, которые выдвигаются на фронт, который прибывает, и вот мы вот с этими ребятами постоянно контактировали, общались, пели что-то, им что-то шутили. И я скажу, что вот эти поездки, вот кроме творчества, да, вот эта сублимация, когда ты можешь куда-то реализовать все внутренние какие-то свои страхи и прочие вещи, вот еще вот эти поездки, это, конечно, большой такой аккумулятор, потому что, наверное, они говорят: ребят, спасибо, что вы приехали, вы нас так поддержали, а я понимаю, что я приехал туда и зарядился так, потому что когда ты сидишь дома в четырех стенах, даже что-то пишешь, чем-то занимаешься, но ты все равно переживаешь какие-то внутренние такие вот... Да, оно все давит, ты зависишь от новостей, от каких-то своих надумов, от своей конспирологии такой бытовой, кухонной. А тут вдруг приезжаешь туда и вот видишь их, и там все четко, там все понятно. Там, братан, спокойно, все будет Украина. И ты оттуда возвращаешься заряженным. Ну, кроме этого, мы еще ездили и в Харьков, Днепр, Одессу, Николаев, там, где вот с гражданскими людьми. Вот в Харькове у нас были потрясающие концерты. Там для людей, которые 2 месяца вообще не выходили
на поверхность. Да, в метро. В метро. Там у них прям обустроены были вагончики и под школу, и под жилье для детей. Это, конечно, другая эмоция. Вот не такая, как вот у пацанов на фронте. А какая эмоция? Да, там вот начинается концерт, и ты начинаешь немножко эмоционально продавливать. И видишь, вот как и ты сам, когда ты немножко замерз в каких-то своих чувствах и эмоциях, ты видишь вот такую же стену там, а потом начинается вот продавливание этой стены, люди начинают включаться, и, конечно, это все на слезе, все на влажном глазу, это вот непередаваемое ощущение. И, конечно же, вот эта вот общность. Мы все как будто вот один человек, один украинец, какой-то коллективный и такой вот... Вот в метро сжавшийся внутри, да, вот обнимающий своих детей. Там на фронте вот такой духовитый, вот танцующий с автоматами, да, и посылающий туда, куда надо. Ви коли там виступаєте, ви багато пісень співаєте російською мовою. Ну, не можу про це не спитати, да? Так. Чи не є якогось конфлікту, чи не кажуть військові, що, треба ж українською, що ми воюємо зараз з Росією, там... С русскоговорящими солдатами. Не, у меня уже кое-что появляется украинского, но у меня вот как мой такой авторский бэкграунд, он, конечно, русскоязычный, потому что сами как бы из Мариуполя. Но конфликтов и каких-то претензий вот ни одной ко мне не прилетело. А уже песни есть, да, украинская? Да. Можем зараз заспевать украинскую? Да, можем. Написали таку пісню, яка називається «Бандеру реп», бо ті наративи там в них кінчаються на тому телеці російському, да, то треба підкидати туди. Багаття це, да. Це «Бандеру реп», «Бандеру реп». Привіт, ми українська сім'я, я Тарас, жінка Галина. Тарасом зовут також старшого та й молодшого сина. Любимо неню, не любимо Рашу, і це дуже обґрунтовано. Отже, послухайте, як в родині нашої все облаштовано. Прокинувся вранці, сніданок вже на вуглях, знову улюблене наше російське немовля. Патріотичним гаслом дітей розбудила мати. Москалі самі не помруть, вставайте, час вбивати. Діти майнкам почитали, поснідали, крові попили. Кинули зігу, відвіз малих в школу в бандеромобілі. Рюкзаки, до речі, у дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет. Стефанію паки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Стефанія, мамо, мама, Стефанія, розквітає поле, або нацвіє. Це бандерореп, бандерореп. Нацизм, шовінізм, от така в дітей в школі програма. Молодший завжди тягне праву руку, старший ультраправу. Цьому їх те, що навчила, дай здоров'ячка їй, Боже. Я її, до речі, дуже люблю, бо вона на Гітлера схожа. Потім їду на роботу до Польщі, а потім їду на роботу до Львова. Це вже десь у Польщі. Працюю на біологічній фермі, не можу сказати вам більше. До речі, без навігатора добре знаходжу всі вулиці, бо вказує шлях через супутник лабораторна горлиця. Тут дзвінок на мобільний, червона калина, рінгтон. Все, як завжди, беру слухавку, альо, на зв'язку, Вашингтон. І хоча я звичайний водій на фермі, воджу собі екскаватор, але в нас в кожного є тут з Білого Дому свій куратор. Хей! Це бандероре! Справ після роботи дуже багато, ну прямо біда. З кумом іду сьогодні на гей-парад, сьогодні середа. Потім їдемо з дружиною разом на курси елітної пластики. Вчимося займатися сексом у позі свастики. Дома
мама перевірив диктант, у сина написав через О, паляниця. В нас таки не вибачають, відрізав йому мізинця. Забігла в кімнату жінка, почала на мене дуже кричати. Але зрозуміла причина, не стала засранцю кров зупиняти. Сіли дивитися телек, президент сказав, є план Б. Завтра у 5 ранку починаємо бомбити самі себе. Комусь можуть здатися дикими нашого лідера плани. Але ж ми його розуміємо, бо всі ми хохли наркомани. Ось таке життя у нас в Україні дуже кльове. Наприкінці хочу звернутися до Соловйова і як його... Кісельова, як ви робити можете ваші кремлівські новини, коли про нас не знаєте навіть і половини? Стефанія, мамо, мама, Стефанія, розквітає поле, а вона це віє. Йоу! Щось таке наспівав, ну. Браво. Це крута, крута пісня. До речі, про гумор. Да? От дуже багато людей кажуть, що от навіщо зараз гумор? Ну не на часі. От переможемо, будемо сміятися. Ваша думка? Да, ні, ну як не на часі? Абсолютно, абсолютно. Слушайте, це наше оружие. На наше чувство юмора, вообще, на наш супротив такой, ну, такой духовитий, это даже не обсуждается. Вы спросите у пацанов, которые на передке, да, насколько им это нужно, как они ржут, какой там идет вот обратный такой отклик, это невероятно. У них у самих юмор потрясающий, такой жесткий, виськовый. Это, кстати, классная история есть. Мы поехали на полигон к ребятам, попели, большой полигон под Киевом, да, и нас там дали еще пострелять. Мы после этого там пошмаляли, значит, из разных видов оружия. И у нас там такие очень крутые пацаны, инструктора. Стоят, значит, с нами занимаются, контролируют нашу стрельбу. И одна из девчонок говорит, слушайте, а мне всегда вот было интересно, вот я всегда об этом думаю, это же психологически очень сложно, вот очень сложно убить человека. Говорит, ну, звісно, сложно, воно ж бігає, ховається. Абсолютно без эмоций стоит чувак и нас там разорвало. Ну, как бы это же, собственно, юмор. Это, в общем, это такое оружие, которое не позволяет тебе сдуться. Я не знаю, вот как бы мы без этого выжили вообще все украинцы. Мы сподіваємося, що дуже скоро перемога настане. Ми чекаємо на перемогу разом, крокуємо до неї. Щосили, Андрій Головань був у нас в гостях. Волонтер, сценарист, талановитий музикант. Ми вам дякуємо за настрій, дякуємо за розмову. Марафон «Єдині новини» триває. Зустрінемось згодом.